Друзі, як вам техніка? Коли я перший раз таке побачив, був просто в шоці. Левову частку відео вдалося відзняти, не повірите, просто з нашої лоджії. Ось таким чином все пакується, і тепер ніякий дощ не страшний. Ну, от і все, друзі. Не знаю, наскільки детально мені вдалося зафільмувати весь процес, але результат, ви бачите, триденної роботи. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, ставте лайки, ну і безумовно підписуйтеся на канал. В Ютубі Руслан Смаков.